Насправді виглядає як така, як та наживка для переговорного процесу. Чому? Тому що все ж таки насправді Москва визнала незалежність Абхазії і Південної Осетії, тобто і не включила хоча при цьому не включила до складу Російської Федерації, незважаючи на те, що там 100% російських паспортів, і були вони не насильно там роздані там за місяць, а все життя воно там було. Ну, не все життя, та там після 92-го року цей процес завжди йшов, і там все так і було. Це такий, як на мене, все ж таки наживка. Чому? Тому що, по-перше, якщо навіть вони це зроблять, то йдеться про таку явну конфедерацію, де державність Грузії буде поставлена під величезне питання. Ситуація нагадує те, як вони через мінські домовленості намагалися, своїм тлумаченням намагалися впихнути в політичне тіло України ось ці одоробла, там ДНР, ЛНР. Ось вони входять, але за це Україна не вступає в НАТО. Вони мають право на зовнішній вплив на зовнішню політику. У них там зберігаються свої озброєні структури, і отут можна бути впевненим, що це приблизно буде так само. Це такий, тому я гадаю, що, по-перше, не факт. По-друге, це точно не та реінтеграція, яка призведе до збереження незалежної Грузії. Це однозначно.